наші друзі, наші співвітчизники східних регіонів сюди приїхали, реально тут полікувалися нашою шаленою позитивною енергетикою, так? А зараз ми продовжуємо день сходу і запрошую до мікрофона наших друзів, наших колег. Ведучий говорить про позитивну енергетику і про те, що це навіть може допомогти, якщо є проблеми зі здоров'ям. Ну що ж, лише досвідом це можна перевірити. Я 15 перших із них. Я провчився до 8 класу у Харківській області. Потім поїхав у руськомовний. Я не базарив, я не буду коверкати рідну мову. Я її не забув. Я 47 років останніх прожив у руськомовній город Свердловськ Луганської області. Я бувший шахтар. Я ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. У 12-му році я 6 разів приїжджав сюди на це саме. А сьогодні день ліквідатора. І я цій владі хочу сказати, що ми ще залишилися, хоча зараз іде тотальне винищування ліквідаторів. Ким? Чим? Пенсіонним фондом. Я приїхав тільки сьогодні. Раніше я не міг приїхати. Чому? Тому що я вже 2 роки сижусь з пенсіонним фондом, і в мене тільки 12 числа було останнє засідання, засідання. Я за 47 років не забув свою рідну мову. І хочу поздоровити і сказати ліквідаторам, які ще живі, що ми ще є. Тут були, на тих мітингах були, і ніхто, крім нас, які казали, ми ні одного не пропустимо, ні одної забастовки. Де вони зараз? А це були люди, перейдіть Королевською, яка зараз продалась і це саме. Так от я, мені жалко, що я тільки приїхав сьогодні. В 2004 році я їхав в санаторій, я заїжджав на Майдан і був на цьому Майдані 2, по-моєму, листопада. От. І в 12-му році я 6 разів приїжджав на мітинги. І ті, хто їздили на мітинги, ми висадили сюди на пенсію по 7 тисяч, нам зробили по 2 тисячі. А ті, хто не їздить, ті, хто підтримують Андрієва, який продав майданівська ялинка з лозунгами, які змінюються щодня, нові, з'являються. Тому що він не відповідає за свої слова. Він у... До речі, в мережі розгорнуто кампанію за те, щоб політичні сили не використовували цю ялинку в своїх цілях, не піарились на ній. Тому я не скриваю, хто я. Я тільки ще сьогодні приїхав, білет у мене сьогодні, він в кармані. Документи всі є у мене. У мене є оригінали документів, а мене пенсіонний фонд заставляє іти в этот самий в суд і судитися з цією владою. Як можна судитися, як у них нема ніякої відповідальності за свої дії? Нічого. Оце, що я хотів сьогодні сказати. І поздоровити ліквідаторів, які ще живі. Да, ми хворі люди, але ми все одно будемо відстаювати свої права. Слава Україні! Все добре. Мені казали, що ти не доберешся до цієї трибуни. Нема проблем. Підійшов, сказав, хто я. І я тут перед вами стою і виступаю. Я не який-то там тютушка чи душка, чи хто там. Я Освіт. Весь. Дякуємо, дякуємо. От я тільки познайомився зі своїм зараз земляком, хоча мені земляки харківські, але мені земляки і луганські. От є Олександр з Луганська з самого, може він ще хоче сказати. Я зроблю заяву, трошки маленьке доповнення. Слава Україні! Маленьке доповнення. Коли чорнобильці біля... Хто є, по-русски буду говорити. Когда чернобыльцы приходят в Луганский под областную администрацию, и требуют те гарантии государства, которые оно должно выполнять перед ними, к ним не
неделю. Годовщина Чернобыльской аварии. Я смотрю по Киеву. Идет Азаров. В Луганск идет Пристюк. С венками ложат венки на памятник чернобыльцам, погибшим при ликвидации аварии. С мертвыми проще разговаривать, чем с живыми. Правильно? Вот стоял живой человек, а он не один. У меня знакомых масса. Судятся по этим, не могут высудить деньги. Почему? Я даже объясню, почему. Есть такой депутат Горохов в Луганске, по Жовтневому району города Луганска. У него есть предприятие «Маршал». Платят официально 1500 зарплаты. На самом деле платят 5-6. Я на собрании, когда его ставили депутата, предлагали на депутата народного депутата, спрашивал. Говорю, скажите, какая средняя зарплата на предприятии? Это я спрашивал у председателя Жовтневого исполкома города Луганска Родионова. Он представлял данного кандидата как депутата. Он крутился, так ничего не сказал. Хотя я знаю, что какие-то деньги не доходят до пенсионного фонда. Они не доходят до этого человека, который передо мной выступал. Я хочу сделать заявление. Я Решетняк Александр Витальевич. Житель города Луганска. Проживаю по улице Ялтинская, 35, в поселке Веселенькое. Обращаюсь к генеральному прокурору Пшонке. В городе Луганске существует преступная группировка под видом партии регионов. Погустішало диму на Майдані. Люди гріються. І справжнього майданівця, як жартували вже тут, можна знати по стійкому запаху диму, який йде від нього. Це правда. Все законно. Через 3 місяці я по інстанціям прохожу, а райисполком перечисляє ці нарушення. Неправильно проведены выборы, отсутствуют протоколы счетной комиссии, не делегированы люди, которые выступали, выбирали данную личность. И что они, меры какие принимают?